Добрий день! Мене звати Ольга Лісненко, я логопед-дефектолог в проєкті підготовки до школи. На минулому занятті говорили з батьками про методику безпомилкового навчання. Зміст методики безпомилкового навчання в тому, щоб дитина відчувала себе успішною. Якщо дитина дала вам не той предмет, який ви попросили, а інший, ви не кажете «ні, це неправильно». Ви називаєте цей предмет і просите, щоб дитина дала вам той предмет, який ви попросили. І от коли дитина вам дає той предмет, який ви попросили, ви кажете «так, це» називаєте цей предмет. Наприклад, ви просите «дай мені котика», а дитина дає вам собаку. Ви кажете «це собака, дай мені котика». Дитина дає котика, ви кажете «так, це котик». Таким чином дитина відчуває успіх. Наші заняття проходять в онлайн-форматі за підтримки фундації «Ашан для молоді».